Сам звіт мер Харкова Геннадій Керни зачитувати не став, відразу перейшовши до запитань. Опоненти мера наголосили на тому, що зменшилося надходження від приватизації та управління комунальним майном. А головне, всі комунальні підприємства знову виявилися збитковими. Зокрема, метрополітен, проїзд в якому було підвищено до 8 гривень, показав збитки у 267 мільйонів гривень, що в два рази більше, ніж минулоріч. Якщо так піде далі, тариф може зрости ще раз двічі, підрахував Ігор Черняк. Пан Тюфан це пояснював, і пан Фатєєв пояснював на засіданні виконкому, що дивіться, от у нас є розрахунок, якщо тариф буде по 8, то збитків у метро не буде. І що ми маємо в результаті? В результаті пройшов рік, і збитки Харківського метрополітену зі 131 мільйона збільшились до 267 мільйонів. Тобто тариф підвищено майже в два рази навіть більше, на 50% навіть більше, і збитки метрополітену зросли більше, ніж у два рази. Мало бути навпаки, а сталося проти всіх законів логіки, фізики, математики, законодавства України. Черняк наполягає, якби КП «Харківський метрополітен» отримувало безпосередньо доходи від реклами, без посередників, воно б додатково мало 100 мільйонів гривень. А якби всі підприємства керувалися прозоро, то й про інші збитки може б не довелося говорити. Однак мер запевняє, збитки і підземки аргументовані. По-перше, такі цифри з'явилися через нові методи підрахунки збитків. По-друге, знизився пасажиропотік, а ті, хто їздять, досі користуються картками, поповненими заздалегідь. В связи с оттоком из города работоспособного населения продолжает снижаться пассажиропоток и в метрополитене. Тариф в размере 8 гривен за одну перевозку был введен в начале года, а с 7.02.2019, кроме этого, тариф на бесконтактных электронных картах, пополненных до повышения, действует до сих пор в размере 5 гривен. И 2,5 гривен для студентов, в результате чего метрополитен недополучил дохода в размере 104 миллионов гривен. Також Кернес не погодився з тим, що його розкритикували за зниження витрат на медицину та велику кількість допорогових закупівель, які проходять на позаконкурентних умовах. Мер заявив, що вони в області медицини роблять все, що їм делегує держава, а на закупівлі їм все ж вдається економити. Більше того, в минулому році витрати на кожного харків'янина виросли. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».